И мы его знаем, как господин Кирилл уже сказал сегодня, он является маяком действительно культуры, духовности. И всего самого прекрасного, что есть сегодня в Одессе, настоятельница Святого Архангела Михайловского женского монастыря и Игумени Серафима. Дорогі панове, дозвольте вас сердечно, від усього серця, привітати в нашій святій обителі. Ми надзвичайно раді, що ця обитель є осередком прихисту для вас. Ми шануємося цим, потішаємося цим. Ми вам відкриваємо свої обійми. І оті картини, які зараз дивляться на вас з оцих храм, говорять про красу святого православ'я. Отож, нехай воно завжди живе в роботах наших митців, тих невтомних людей, які своїм величезним талантом примножують життя на землі. Низький уклін вам, дорогі наші дипломати. Величезна подяка усім вам, дорогі наші художники, які приймали участь в цьому православному пленарі. Ми також щиро вітаємо усіх наших відвідувачів, всіх наших прихожан, а також директора Одеської муніципальної галереї пані Надію Побічого. Дозвольте цей день великого свята Архангела Михаїла, який є покровителем України, давнім древнім покровителем града Києва. Дозвольте усіх вас запевнити в своїх молитвах за вас. Є в вас ті люди, які щодня піднімають свої долоні до Бога і просять вам здоров'я, благодаті, миру, наснаги і творчих успіхів. Кожен раз, коли я рядом, вам у мене більша емоція вибуває. Знаю, просто тому що я. Как все, ты чувствуешь, что рядом вокруг вам очень прекрасная аура, у вас прекрасные души, и вы, как я сказал, барашки вашему вы как бы представитель веры, потому что вы веры здесь, вы представляете и создаете солидарность душ вам. Вот мир – это самое главное. Поздравляю вам на этот прекрасный день, храм, монастырь, который очень близко нам, это звучит, я сказал. И я подчеркиваю, что это прекрасное имя, которое сегодняшнее мероприятие имеет свет православия, это самое хорошее и показывает, что вера это показывает в нашем православии. Поздравляю вам, поздравляю вам. Разрешите наши дипломы, которые у вас сказывают о ваших прекрасных талантах и ваши усилия близят Румынии и Украина и помогают румынской культуре, которые строят мост между нашими странами. Спасибо. Нагадати, що наш монастир, якому виповнилося 175 років, будував саме румун. Це великий син румунського і нашого українського народу Олександр Стурдзе. І його бюст встановлений на фасаді нашого музею православної України. Я
200 лет, ждем прощения. Договорились. Когда 200 лет, все собираемся в этом зале.